Так працює подрібнювач гілок у Берездівській громаді. Техніку отримали в межах проєкту вирощування енергетичних культур як складова енергонезалежності громад, розповідає сільський голова Віктор Васьківський. Зараз апаратуру використовують рідко, подрібнюють гілки обрізаних дерев, тріскою опалюють навчальні заклади. Згодом так різатимуть енергетичні культури. Деякі з цих саджанців енергетичної верби та тополі сягають висоти більше 1,5 метра. На полі площею 2 гектарів їх 34 тисячі. Згідно з проєктом, висадили також саджанці. З них візьмуть живці. Їх громада посадить ще на 6 гектарах землі. Так планують забезпечити власним паливом, зокрема, школи. Вони найбільші споживачі теплоенергії в громаді, каже Віктор Васьківський. У 23-му ми знов написали зюліт з Європою цей проект, і ми його виграли, крім мене, ще 2 громади на теренах Шепетівщини. Голова громадської організації «Хмельницький енергетичний кластер» Степан Кушнір розповідає, можна зрізати деревину з такого поля раз у 2-3 роки. Березівська громада – одна із тих, яка брала участь в нашому проєкті. І, скажімо, там, поприклад, верби ви можете отримати приріст в рік на 1 гектарі мінімально 15 тонн сухої біомаси, яка щороку підростає. На сьогодні у Берездівській громаді 7 з 8 шкіл переведені на опалення дровами. За словами Віктора Васьківського, почали це робити з 2018 року. Ми порахували, що газу ми дуже багато беремо, газ кожного року дорожчає. У 2018 році завдяки субвенції на розвиток інфраструктури ми закупили перших 4 котли. Пелетами тоді опалювали також Берездівський ліцей. Зараз котел тут на дровах. Є 3 оператори котельні, які працюють позмінно. Півчаса тачку треба закидати на перший дров. Скільки так десь кубометрів чи тачок йде на день? Десь приблизно 2 кубометри йде дров. В Берездівському ліцеї навчаються 378 учнів, каже його директор Микола Матусець. Взимку тут середня температура повітря, за його словами, більше 20 градусів. Школу повністю опалюють від твердопаливної котельні. Газова законсервована. Опалення дровами обходиться закладу дешевше, каже директор. 1 200 000, то в порівнянні зараз маємо набагато більше ефективності. Якщо брати вартість дров плюс кочегарів, то зараз виходить порядка на 500 тисяч, десь приблизно дешевше. Начальник фінансового відділу Берездівської громади Максим Ткачук розповідає, дрова купують згідно тендерів. Цьогоріч їх вартість – 1000 гривень за кубічний метр. Придбали палива – 760 кубів. Деякі школи додатково опалюють газом. Скільки громада економить в рік, опалюючи заклади більше дровами, а не газом, Максим Ткачук каже. Якщо говорити в якісних показниках, ми фактично економимо кожен рік більше, ніж 600 тисяч гривень, в залежності від температурних умов. Степан Кушнір говорить, громадам важливо бути енергетично незалежними, зокрема в умовах війни. Те, з чого треба починати, це треба аналізувати можливості зменшення використання. А другий момент – використовувати вже ту енергію, ті енергоресурси, які ми можемо локально знайти і від яких ми не можемо залежати від зовнішніх факторів. Альтернативні джерела енергії – це екологічно, це сучасно, це говорить про те, що у вас є безпекове рішення. Віктор Васьківський каже, зараз створюють проєкт, згідно якого планують встановити сонячні панелі на даху лікарні. Вікторія Мельник, Олександр Горішевський, Іван Мовчан. Суспільне новини, Хмельниччина.